Вулицю відключать зовнішнє освітлення на Тернопільщині. Людей просять економити електрику. Чоловік воює, а дружина виховує патріотичну молодь. Вчителька мови і літератури розповіла, чому змінила спеціальність. Документи та речі повстанців. У краєзнавчому музеї відкрили виставку до 80-річчя створення УПА. Вуличне освітлення та зовнішню рекламу на Тернопільщині не вмикатимуть. Таке рішення прийняли на Раді оборони області, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, так економитимуть електроенергію. Хотів би звернутися до всіх жителів області, максимально віднестися серйозно до цього питання. І якщо є можливість не включати електроприлади в розетку, зробити такі речі, щоб зекономити, адже кожен кіловат електроенергії, який ви зекономили сьогодні, це продовження нашого безпечного і світлого на наступні дні. Також по цьому питанні завтра з головами громад буде проведена онлайн-нарада, на якій участь візьмуть теж і силові структури, і частина Ради оборони, в зв'язку з тим, що потрібно обговорити ще декілька питань. Ми зараз починаємо активно розгортати по області пункти обігріву. Для чого? На сьогоднішній день ми ще не маємо потреби в їх користуванні, але ми повинні бути готові. В разі, якщо буде відключення електрики, буде енергопостачання пошкоджене, щоб ці пункти обігріву з автономними джерелами живлення працювали для людей. Тих підприємців, які не вимикатимуть вивіски, будуть притягувати до відповідальності, каже Володимир Труш. Нагадаю, обмеження постачання електроенергії ввели сьогодні по всій території України через масові удари по енергооб'єктах держави. Носити маски у місцях масового скупчення людей у Тернополі більше не обов'язково. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради, зважаючи на епідеміологічну ситуацію в громаді. Попало тільки захворювання на ковід в місті Тернополі, тому в комісії була пропозиція відмінити визначення маскового режиму в громадському транспорті, тобто в лікарнях далі залишається, а в інших об'єктах. Епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев рішення виконкому коментує так. П'ятий тиждень поспіль знижується рівень захворюваності на ковід, тобто ситуація покращується. Це проявляється не тільки зниженням захворюваності, це проявляється в зменшенні кількості людей, що продовжують хворіти, зменшується відсоток зайнятості ліжок. Станом на сьогодні зайняте тільки кожне шосте місце в стаціонарах, які призначені для госпіталізації людей. Останній летальний випадок в області був зареєстрований в минулу середу. Кількість людей, що померла протягом передостаннього тижня, 2 чоловіки. І на загал ковід набуває все більше ознак типового осіннього гострого респіраторного захворювання. Нагадаю, рішення про обов'язкове носіння масок у громадських місцях в Тернопільській громаді прийняли на засіданні штабу 21 вересня цього року. Вчителька Ольга Мокшенінова переїхала з Краматорська до Збаража. Зараз вона навчає школярів початкової військової підготовки. Добре, добре, ноги прямі. О. До війни, каже, викладала мову та літературу. Тепер довелося перекваліфікуватися. Я викладач зарубіжної літератури, української мови і літератури. Але в такий дуже важкий час людина має підстроюватися під сьогодення. Щодня після занять телефонує чоловікові, щоб дізнатися, як у нього справи. Каже, він зараз у зоні бойових дій, тому не завжди вдається вийти на зв'язок. Будь ласка, візьми трубку. Алло, Андрюш, як ти там? Привіт. Добре, все добре в мене. Відносно тихо. Коли ти приїдеш? Скоро. Тримайся, будь ласка. Дуже дякую, тримаюся. Я тебе кохаю. Я тебе теж кохаю. Усім привіт передавай. 24 лютого, коли пролунала та тривога по всій Україні, чоловік о 4-й ранку пішов на роботу. Пішов і 3 доби його не бачила. У мене не було зв'язку. 28 лютого у мене у дитини день народження. Він приїхав пів на 11-ту ночі. Обняв її, обняв мене і знову пішов.
Ольга каже, готова у будь-який час повернутися до Краматорська, щоб бути поруч з чоловіком. Я жінка українського офіцера. Він буде стріляти, буде подавати патрони. Прихистили жінку з донькою у Збаражі. Сюди її запросили колеги з місцевої школи. Вони спілкувалися ще до війни. Організовували спільні освітні та волонтерські проєкти. Розповідає директорка цього навчального закладу Марія Багрій. Оля дзвонила до нас, тому що була в підвалі, кругом рвалися гранати, а вже 4 дні про чоловіка нічого не знала, тому що вони всі були тоді на передовій. Вона плакала, тому що поруч з нею була дитина. І ми зразу сказали, приїжджай до нас. Ольга каже, до останнього не хотіла виїжджати з Краматорська. Після того, як у Краматорську постраждали люди, які ждали евакуаційного потягу, коли вже почалось масовані обстріли, коли почалося вимкнення світла, газу, я мусила покинути свою домівку, мусила зібрати свої речі, зібрати все своє життя в кулак, в один рюкзак і їхати. У Збаражі вакансії вчительки мови та літератури не було. Тому їй запропонували вести урок військової підготовки та патріотичного виховання, розповідає жінка. І якщо не розвивати нашу молодь, то постійно ми втрачаємо хлопів, які зможуть захищати тренини нашої держави. Тобто вони учать ази стройової, стройова пісня, стройова хода. Ми займаємось фізичними навантаженнями, займаються вони по 9 годин на тиждень. Дев'ятикласник Максим Канюка каже, не пропускає жодного заняття. Ольга Олександрівна прийшла до нас недавно, але за цей час я бачу в собі зміни. Тобто, виявляється, в мене є, я люблю воєнну тематику, і, наприклад, до цього я віджимався 20 разів, тепер я 40 разів. Вона нас так муштрує, так нами ганяє всюди, і по турніках, і просто в залах, що в разі необхідності я можу приступати до захисту батьківщини. А це будинок, у якому Ольга Макшинінова оселилася з донькою та батьком. Перевезли сюди і домашніх улюбленців. Жінка розповідає, обживатися на новому місці допомагають колеги та сусіди. Бараболі, 4 тих сорта, якісь для жарки, якісь для варки, якісь для чогось. Бураки, цибуля. Не дають пропасти з голоду, дякувати Богові. Після переїзду Збараж став для них другою домівкою, розповідає Ольга Мокшинінова. Зараз приводимо до ладу, скажімо так, цю городину, обрізаємо дерева, гіляки, це перерубує, тато мій перерубує, там скопала, там я хочу посадити часник, там яблука треба позбирати. Взагалі-то чоловік хоче там альтанку, щоб було де ввечері, влітку посидіть. Після війни повертатися до Краматорська не планують, каже жінка. Дорогу додому не забуду ніколи, але повертатися туди не хочу. І все добре перекреслюється тим жахом, який там був. Оце все кров'ю, що та земля вся кров'ю пролита, пропитана. Я не можу. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тепер у навчальних закладах працюватиме вихователь безпеки. Таку посаду вводять за програмою, ініційованою Нацполіцією. Вихователь безпеки має виявляти правопорушення в дитячому середовищі і не допускати їх надалі. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Наше основне завдання в першу чергу – забезпечити безпеку наших дітей, не відбити бажання їм вчитися, психологічно їх врегулювати і стримати, зрозуміти, що життя продовжується, війна рано чи пізно закінчиться. Фінансуватиметься посада за кошти місцевого самоврядування. Голова Великобірківської територіальної громади Любомир Ковч першим в області вирішив долучитися до проєкту. Для Великобірківської громади, як одної із найменших громад області, не є просто отримувати працівника, але нині ми не дивимося на кошти, на гроші, а дивимося на безпеку наших дітей. Понад 700 тисяч гривень збитків відшкодувала Кременецька міська рада за забруднення земель побутовими відходами. Порушення Держекоінспекція зафіксувала у червні минулого року. Тоді на території громади виявили більше 15 несанкціонованих сміттєзвалищ, розповіла завідувачка сектору поводження з відходами обласного управління Держекоінспекції Тетяна Вовчук. Було видано вимогу Кременецькій міській раді на усунення цих недоліків з певним терміном, і у вересні місяці здійснено контроль виконання
вимоги. Встановлено, що вимога була виконана частково, тільки у деяких населених пунктах було ліквідовано засмічення, у деяких населених пунктах було здійснено підгортання. Були нараховані їм збитки за засмічення, це понад 600 тисяч, і в районі 100 тисяч у нас вийшли збитки по забрудненню земельних ділянок, перевищили по певних речовинах у нас, по нітратах, по сфосфатах. Хоча Кременецька міська рада відшкодувала збитки, завдані довкіллю у повному обсязі, вона повинна прибрати сміттєзвалища, каже Тетяна Вовчук. Наразі їх залишилось 8. Голова Кременецької громади Андрій Смаглюк розповів, розробили місцеву програму поводження з побутовими відходами. До міста Кременця доєдналося 43 населених пункти, а це 16 сільських рад. Ми не могли в перший же рік створення громади відреагувати на всі ті виклики, які були покладені на громаду. Але я вважаю, що на сьогодні ми робимо все можливе, аби дану ситуацію вирішити. Сьогодні нами було закуплено відповідно автомобіль для вивезення твердих побутових відходів, встановлені відповідні баки і вчимо у всіх тих населених пунктах людей не смітити по лісах, ярах, річках, а цивілізовано відноситься до даної ситуації. Несанкціоновані сміттєзвалища виявили також у Зборівській, Борщівській, Мельнице-Подільській та Скоріківській громадах, розповіла Тетяна Вовчук. Священий синод Православної церкви України вирішив дозволити цього року богослужіння на честь Різдва Христового 25 грудня, тобто за сучасним календарем. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, для цього потрібне лише бажання самих вірян. В форматі такого експерименту це вирішується на рівні самої парафії, тобто парафіяни звертаються до священника, ініціюють це питання, священник, якщо є досить великий попит серед парафіян, тобто якщо там декілька всього чоловік це ініціюють, а більшість парафії проти, то звичайно, що священник цього робити не буде, але якщо значна кількість парафіян це питання піднімає і хоче, щоб звершилося богослужіння, йому додаткових більше ніяких рішень не треба. Але він просто після цього зобов'язаний подати звіт про кількість людей, які бажали саме різдвяного богослужіння 25 грудня. Незалежно від того, буде 25 грудня різдвяне богослужіння чи ні, 7 січня у всіх храмах Православної церкви України святкові різдвяні богослужіння проходити будуть, каже архієпископ. За його словами, таким чином митрополія хоче дізнатися думку парафіян щодо переходу на святкування за новим календарем. Нескорена армія незламного народу. Під час науково-практичної конференції у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї науковці, працівники музею та обласного архіву обговорили значення повстанського руху у формуванні української державності. Захід приурочили до 80-річчя створення Української повстанської армії. Політв'язень радянських таборів громадський діяч Ігор Олещук виступив із доповіддю про життя та загибель головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Каже, тривалий час ніхто не знав, де похований командир. Доповідач розповів, що, досліджуючи цю тему, у минулому спілкувався із людьми, які особисто знали Шухевича. Коли 5 числа, 5 березня він загинув, а 9 березня, коли зробили фотографії всіх його речей, фотоапаратів, документів, все, дали вказівку погрузити його труп на вантажну машину і через Тернопільську область вивезли на лівий берег з Бруча біля скали Подільський. Є таке село Гуків Чемеровецького району, і ніби положили на брезент, облили бензиною і спалили. Ну це є версія, але і після цього кинули в Збруч. За словами іншого доповідача, кандидата історичних наук Федора Полянського, у Державному архіві Тернопільської області зберігають документи ОУН-УПА. Ці матеріали тривалий час були засекречені радянською пропагандою. Діяльність Українського національно-визвольного руху 1940-х років науковець називає «Українською революцією». Під час конференції у фоє музею діяла тематична виставка. На ній представлені понад півсотні оригінальних матеріалів з фондів краєзнавчого музею періоду 1940-1950-х років. Серед експонатів – документи із Криївки села Кордишів Шумського району, сорочка повстанця Романа Дячуна зі Смиківців. Є і книги, видані в період діяльності повстанської армії. Зокрема, книжка Лева Шанковського підписана рукою останнього командира УПА Василя Кука.
Власне, також на цій виставці представлені унікальні бафони «Повстанські гроші» 1940-х років. Автором ескізів цих грошей є відомий повстанський митець Ніл Хасевич, уродженець Волині. І, зокрема, тут в цій вітринці представлені три бафони з серії «Волинь в боротьбі». От, і на звороті цих бафонів є вказані номінали в карбованцях. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.